Пане Андрію, сьогодні ми безумовно говоримо про важливість візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, але не менш важливим, я думаю, непростим в організації був і вчорашній його візит у Бахмут. В цьому контексті безумовно хочеться запитати, як до цього готувалася українська розвідка до вчорашньої поїздки президента в найгарячішу точку сьогодні нашої країни. Очевидно, які були загрози, наскільки складно було в принципі підготувати таку поїздку? Зрозуміло, що воєнно-політичне керівництво України і насамперед Верховний Головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, для держави-терориста це сьогодні ціль номер один. І тому, безумовно, всі підрозділи, всі служби, в тому числі і розвідка, вживали всіх необхідних заходів для того, щоб все було безпечно і на належному рівні. Україна вміє проводити подібні заходи, і ми на своїй землі. На своїй землі допомагає все, так, якби кожен кущ, і місцеве населення, безумовно, і володіння ситуацією. І можна сказати, що у ворога не було жодних шансів нашкодити цій ситуації. Натомість, як на противагу, держава-терорист не змогла нічого протиставити, окрім як низку фейків. Так. Начебто Пригожин був під Бахмутом. Ми вже розуміємо, що це не так. Начебто Путін приїжджав перевіряти там стан військ на територію так званої СВО, але з'ясувалося, що зону спеціальної військової операції в лапках вони вже поширили на Ростов, на Ростовську область, саме туди він приїздив. Те саме стосується Шойгу. Тобто на противагу українській впевненості і діям на своїй землі в межах законних кордонів, рашисти, окупанти можуть протиставити лише фейки, тому що Путін собі такого дозволити, чого дозволяє головнокомандувач України, просто не може. І з точки зору безпеки, і з точки зору навіть морально-вольових якостей. Я тут поточню, пане Андрію. Тобто українська розвідка абсолютно впевнена, що путінська нога не ступала на українську землю, власне, те, що вони заявляли, так? Що він тут був в зоні СВО. Ми зараз з вами спираємось на аналіз публічних даних. Це сьогодні вже публічна інформація, і черговий раз російський диктатор став посміховиськом на весь світ. Ну, ще раз можемо привітати росіян тим, що спеціальна військова операція в лапках поширена вже на Ростовську. Скажіть, а така поїздка, яка сьогодні відбувається президента до Сполучених Штатів Америки, вона також, очевидно, організована дуже непросто. І наскільки для держави безпечно залишатися без першого обличчя країни в період війни? Мова, безумовно, не лише про обличчя, про Верховного командувача, це, власне, не просто про озвучення позиції, це прийняття і ухвалення ключових рішень, але разом з тим держава працює як єдиний злагоджений механізм, і працюють всі інституції, працює Генеральний штаб, працюють всі відповідні інструкції, команди і підрозділи. І все відпрацьовано, повірте, на належному рівні для того, щоб і Верховний Головнокомандувач дистанційно не втрачав контроль над ситуацією в країні, і разом з тим в країні все працювало належним чином і в оборонній сфері, і в цивільній. Пане Андрію, коли говорити про ще одну зустріч Лукашенка і Путіна, чи відомі українській розвідці якісь інші деталі, окрім тих, які були оприлюднені у засобах масової інформації, власне, яку поширювали і пропагандисти, про те, що вони говорили там про товарообіг, про збільшення і, ну, повний аншлюз уже двох країн, скажімо так, так? А що конкретно могли говорити про Україну, та, і про те, чи згодився Лукашенко вже піти своєю армією в цю війну? Ну, щоб ми з вами не сумнівалися, я думаю, ні в кого і так сумнівів немає. Питання економіки, товарообігу чи якихось інших, власне, економічних речей, нормальних для цивілізованих країн, ось Путіна і Лукашенка цікавлять, Лукашенка більше, а от Путіна точно цікавлять в останню чергу. Тому те, про що йшла мова, безумовно, це безпекові речі. Безумовно, посилення, як це не дивно звучить, оборонної підтримки з боку Білорусі на адресу Росії, тобто продовження постачання озброєнь, продовження використовування Білорусі як великого полігону для навчання частково мобілізованих, так званих чмобіків. І безумовно, ну, якби завдання максимум,
це спроба втягнути все ж таки Білорусь повномасштабну наземну операцію Путіна проти України. І поки що ознак того, що це вдалося, немає. То Лукашенко і далі продовжує, ну так, філігранно балансувати. Він уже, в принципі, однією ногою давно на іншому боці, і цей бік не добра. Тобто Білорусь використовується в війні проти України, ми знаємо, і повітряний простір, і історія стороння 24-го числа, тобто територія кордон. Але повномасштабної участі білоруської армії Лукашенко намагається уникати. І не тому, що він любить Україну, і не тому, що він поважає міжнародне право. Він розуміє, що це питання його безпеки, його виживання, виживання його режиму. Тому поки що ознак того, що Путін до цього його дотиснув, немає. Коли вони з'являться, ми будемо про це знати, і суспільство буде про це. Пане Андрію, а як тоді бути з тим, що вчора почала там знову перекидатися якась техніка, почалось певне пересування, а сьогодні з'явилася інформація про закриття регіонів, які є поблизу кордону України і Республіки Білорусь? Це якась знову така демонстрація для того, щоб нас тримати в тонусі і таке надання якогось пафосного фльору всі ці історії чи ні? Чи це реальна загроза? Відволікання уваги сили засобів українських сил оборони частково на білоруський кордон – це один з тих бонусів, які Лукашенко може надати Путіну, умовно, без особливих загроз для себе. Тому що він завжди може сказати про те, що це якась перевірка, чи навчання, чи ще щось. Україна змушена на це реагувати, і президент говорив про те, що захист кордону, в тому числі і з боку Білорусі, – це важливий пріоритет. Україна готова до різних сценаріїв, але сьогодні сукупно угруповування вся білоруська армія плюс наявні російські війська, включно з чмобіками, не становлять тієї загрози, про яку можна було б говорити з боку там випадку вторгнення з боку Білорусі. Якщо це станеться, то це буде акт суїциду для цього угруповування. Але на загал ми б розуміємо, що коли ми говоримо про Білорусь Лукашенка і режим Лукашенка, то це така утворення, яке керується не міжнародним правом і не статутом Організації Об'єднаних Націй, а своїми власними інтересами, яка дуже залежна від Російської Федерації. Тому загроза така є, ми не повинні її скидати з рахунків, ми моніторимо, навчаємо, але без істерик. Тобто постійні нагнітання про те, що ось завтра точно нападе Білорусь, ми вже це багато разів проходили, цього не ставалося. І повірте, Україна поінформована про те, що там насправді відбувається. Схильні вам довіряти, пане Андрію, в цьому питанні. Буквально ще така теза з приводу того, що може відбуватися сьогодні. Шойгу там назаявляв купу всього разом з Путіним. У них там якась чергова колегія була. Вони демонстрували якусь свою умовну силу і міць. Так от там прийшла мова про продовження мобілізації. Ми розуміємо, що попередня то вона вже не завершувалась офіційно. Про 1,5 мільйона людей вже говорять. Ми тут намагаємось розібрати, з числа кого будуть ці люди. Це будуть в основному контрактники, якісь молоді люди. Що це буде за військо таке? Я думаю, що навряд чи це будуть діти Піскова, там Шойгу чи інші еліти режиму Путіна. Але прості ваньки з Рязані чи з інших регіонів, або з Бурятії, чому ні? Бурятів точно Путіну не шкода, як і представників інших корінних народів так званої Російської Федерації. Інша справа, що сам факт про те, що така розмова триває, і там сьогодні було багато якихось ідей озвучено Путіним, як треба покращувати російську армію. В перекладі це означає, що шановний народ або не шановний народ Російської Федерації. Значить, я диктатор, який повністю облажався, перепрошую, з веденням військ в Україну. Все пішло не так, план абсолютно рухнув. Ми, українці, знищили вже майже 100 тисяч наших солдат. І, очевидь, будуть знищувати і далі. Тому ми будемо більше вас мобілізовувати, а я буду робити вигляд, що у нас в армії щось покращується і модернізується. Це як короткий переклад сьогоднішніх промов і тез і Путіна, і Шойгу. Фіналу це не змінить. Російська армія програє на полі бою. І навіть їхні терористичні атаки на мирну інфраструктуру, на цивільну інфраструктуру, абсолютно терористичні, які носять геноцидний характер, не змінять фіналу цього. Росія програє, Україна відновить свій суверенітет. Росія має заплатити за ті злочини, які вона зробила в війні проти України. Пане Андрію, чи будуть намагатися зіпсувати нам свята?
на носі Різдво, Новий рік, і я так розумію, що ракетні атаки, вони можуть бути посилені. Я перепрошую за образність, але у нас з вами така класична історія виходить, протистояння добра і зла. І в кожній такій історії, звичайно, в тому числі і новорічно-різдвяних казках, ну, завжди хтось намагається вкрасти Різдво, так, або позбавити дітей свята. Ми бачили вже, що справді терористи не гребують нічим. І в ніч на християнське свято Святого Миколая іранськими дронами «Шахід» нам намагалися свято зіпсувати. Ну, не вийшло. Та? Тобто і Святий Миколай прийшов, і Новий рік наступить, і Різдво буде. Все буде добре. Спроби нашкодити, безумовно, будуть. І це буде непросто і нелегко. Але сьогодні вся країна до цього готується. Сили оборони, сили повітряні сили, системи ППО і ПРО, безумовно, енергетики і служби надзвичайних ситуацій. Ризик такий існує. Терористи саме такою логікою керуються. Але тим не менше, ми з вами пройдемо добре і ці свята, і Новий рік буде успішним саме для України. Ну, ми точно розуміємо, хто в цій історії добро, а хто в цій історії відповідає за те, щоб вкрасти свято, знаєте? Точно знаємо. Я ще хочу вас запитати, я знаю, що маю буквально ще 2 хвилини, про тенденції здачі в полон. Про що можна говорити зараз? Як працює програма «Хочу жити»? Скільки людей туди телефонує? В основному це люди з Російської Федерації, які намагаються уникнути мобілізації і відправки на фронт, на війну в Україну. Чи це люди все-таки безпосередньо, які вже є учасниками бойових дій? Про які тенденції можна сказати зараз? Яким є зараз наш обмінний фонд? Обмінний фонд в деталях ми не коментуємо, але повірте, що він є і він поповнюється. І кількісно, і, що дуже важливо, якісно. І ми бачимо останнім часом інтенсивні обміни, і робота над наступними обмінами, поверненням наших захисників триває. Якщо говорити про проект «Хочу жити» і повернення здачі в полон російських військових, які не хочуть бути гарматним м'ясом, які хочуть зберегти життя і гідність, не ставати злочинцями, то такий проект активно розвивається. Лише на сайт «Хочу жити» за період, недовгий період його існування, кілька місяців, понад 1 200 000 було заходів. Переважна більшість це заходи понад 70% саме з території Російської Федерації. На гарячу лінію «Хочу жити» звертається понад 100 дзвінків на день. Це не обов'язково гарантована здача в полон. Багато хто цікавиться на перспективу, а якщо його все ж таки мобілізують. Але інтерес є великий і результати є. І це дуже добре. І попри намагання заборонити ресурси, попри намагання з боку рашистів, ну, якби заблокувати роботу «Хочу жити», це теж таке певне визнання і ознака того, що проект ефективний. Росіяни активно цікавляться здачею в полон до української армії. І правильно роблять. Це єдиний спосіб зберегти життя і, власне, гідність, наскільки це можливо для громадянина Російської Федерації. А проект про здачу коптеру, та про те, що вони мають можливість здатися в полон через коптер, наскільки це функціонує зараз ефективно? Ну, слухайте, ми сучасна країна і розвиваємось в технологічному сенсі. Важливо, ми, в тому да, числі... Вони ні. Чи розуміють вони, що відбувається? Для представників інших суспільств розроблена детальна інструкція, які знаки треба давати дрону, коптеру, і успішні претенденти здачі в полон вже існують. Я думаю, що ця практика буде лише набирати опит. Спасибі вам, пане Андрію. Дякую, що ви до нас доєднуєтесь. Дякую. Раді вас бачити завжди в наших етерах. Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, до нас долучався.